Привіт, я Влад, мені 17 років. Я дуже люблю танці. 9 років тому мене мама повела з моїм другом до Національної опери України на балет «Лебедине озеро». Мій друг заснув, проте я дуже захоплено дивився. Саме тому я навчаюся зараз у Київському державному хореографічному училищі на 3-му курсі. Я дуже люблю музику і розбираюся в ній. Люблю різні жанри – класичну, сучасну, загалом всю музику. Я буду хореографом, проте у мене є мрія. Я дуже хочу працювати на телебаченні, ведучим новин та, може, й глядачем музики, оскільки я знаюся на ній. Якщо ви хочете знати про мене більше, шукайте мене у веб-порталі. Інформацію ви бачите на екрані. З вами був Влад. Доброго дня, мене звати Влад. Сьогодні я розкажу вам про найунікальніший об'єкт Києва – це Київська телевежа. Вона будувалася згори донизу, без застосування будівельних кранів та гелікоптерів. Наша Київська телевежа найвища в Україні. Вона навіть вища і легша за Ейфелеву вежу. Задля безпеки персоналу та безперебійної роботи телевежі вона закрита для туристів.